Не такий страшний сніг, як його наслідки – ожеледиця. Вона з початком справжньої зими чатує на водіїв на дорогах, а на пішоходів – на тротуарах і перехрестях. Плохо, плохо, скользим, ужасно, просто отвратительно. Вот ви... Это ж ужас. І можна впасти. Це ж сума сатика. Главні дороги зачищені, а там, де... Дрожки в сторону з'їхав, нічого не робиться. Щоб не упасти, не набити синців чи переламати собі кістку, найнадійніше не виходити з дому. Мабуть, на це й розраховують деякі працівники мітли і лопати. Але невгамовним херсонцям все ж таки не сидиться вдома. Мене от бачите ці. Ага, ми зараз покажемо окремо. Ні, не треба мені показувати. А взагалі все посипано, все гарно. Да для чого оділи? Ні одної машини нігде не бачила. А водоканал треба. Треба. Перерозчет робити і треба йти, синок, тому що нема кому. Дід не виходить і я. Сьогодні хоч розтає. Саме розтає. Да, так що, вроді, можна пройти, постаратися. Для водіїв і пішоходів найнебезпечніші ділянки – це їх місце зустрічі – перехрестя, не посипані суцільно-льодовими прокладками. Іноді можна було б пірнути у підземний перехід, але для подолання цих засніжених сходів треба бути безстрашним екстремалом. Ці кадри нам надіслали телеглядачі, які обурені ставленням деяких поважних установ до своїх обов'язків. Наприклад, ця фінансова рекламує свої послуги, але розчистити тротуар тут не поспішають. Стежки для пішоходів в обласному центрі часто нагадують зебру. Смуга біла, смуга чорна. Все залежить від совісті хазяїна офісу. Це робимо з задоволенням. Головне бажання. Все потрібно робити, головне бажання. Саме дякуємо. Так. Дякуємо. Є у нас відповідальні керівники. Перед моріхідкою завжди чисто. Там курсанти, скажете ви, а ось в лікарні Суворовського району в народі водників – жінки. Справжні хазяйки дбають не тільки про пацієнтів, а й про всіх городян. Нахабних і байдужих треба карати. Наприклад, як в Одесі. Там розмови короткі, штраф випишуть за неприбрану територію і такими санкціями покарають, що після цього пів офісу можна продавати. З настанням ожеледиці херсонці опановують професію відеооператора. Ну як тут не зняти, як земляки дружно штовхають маршрутку, що не може подолати слизькі метри на вулиці Потьомкінській. Враженнями від пересування рідним містом ми поцікавились у херсонців. Тут дуже рідко посипають, хоча тут і діти маленькі, і школа, а все одно дуже рідко. Не так сильно посипано. Ну я бачу, що ви дуже обережно йдете. Тому що скользько. Слизько? Да. Боїтесь впасти? Да, боюсь впасти. Дуже багато ям. Даже по пішохідним переходам. Пора би їх почистити і підремонтувати. Херсонці бачать тільки те, що у них під ногами. І це правильно. Піднімати голову небезпечно. Тому прокоментувати загальну картину під назвою «Ожеледиця на дорогах Херсона» ми попросили начальника комунального підприємства «Міське дорожнє управління». Вся техніка комунального підприємства, яка є у нас в наявності, була підготовлена. Машини стояли завантажені піщано-соляною сумішу. Розчистка снігу, на жаль, на комунальному підприємстві може займатися це 5 автомобілів. 3 універсальних автомобілі, 2 МАЗа і КРАС, і 2 паливомійних автомобілі, котрі на зимове утримання обрудуються сніговими відвалами. З 2011 року взагалі нічого не купувалося на підприємстві. В 16-му році купили один автомобіль, в 17-му році купили один автомобіль. Для того, щоб чистити, прибирати сніг, згідно нормативів, нашому місту потрібно порядка 25 автомобілів. За прибиранням біля установи і організації, а також біля зупинок громадського транспорту нашого обласного центру, відповідає міська інспекція з контролю за дотриманням благоустрою і санітарного стану міста. Нарікань від городян багато. Тому ми зажадали коментаря від начальника Віталія Лисенка. Чому не всі виконують вимоги законодавства? Не знаю, чому вони не виконують. Ну, на сьогодні наші спеціалісти виїжджають по місту, по всьому місту і проводять з такими власниками попереджувальну роз'яснювальну роботу. Скільки оштрафовано було? Цього року тільки зима почалася. Yes. Тільки негода у нас в вихідні дні розпочалася. На сьогодні люди працюють. І працюють з підприємцями, і з другими суб'єктами, і власниками установ.
Нагадаємо, що сніг випав у п'ятницю, і якщо досі не виписано жодного припису, то, мабуть, годі й сподіватися, що недобросовісні керівники покваплять виконувати свої прямі обов'язки. Скоріше, милосердна природа зробить це за них. А поки вони не поспішають, херсонці ламають кістки. Як повідомив головний лікар лікарні імені Тропіних Леонід Ремига, у суботу до травмопункту звернулось 27 осіб, а у неділю вже 35. З цих 62 херсонців 24 – пенсіонери.